точка закону про державний бюджет. Не з податкового закону, не з бюджетного кодексу, а закону про державний бюджет. Законом про державний бюджет зупинили 33 закони, які стосуються соціальних видатків. 33. Я назву деякі з них, тільки деякі, щоб ми розуміли, які. Про дошкільну освіту, про загальну середню освіту, про охорону дитинства, про культуру, про соціальний правовий захист військовослужбовців, членів їх сімей, і про престижність шахтарської праці, і так далі, і так далі. Тут 33 закони. І по цим законам, фактично, видатки або соціальні пільги будуть платитися тільки в тому випадку, якщо чого захочуть уряд. Уряд Яценюка цього не захоче. Тому що уряд Яценюка запрограмований на скорочення всього, навіть того, чого не можна скорочувати. Він залишили в цьому бюджеті оподаткування пенсій, чого не оподатковують в жодній країні світу, тому що їх не можна по природі оподатковувати. Пенсії не є джерелом для оподаткування. І не тільки це. Але насправді, навіть той формат, з якою наругою, у нас уже другий рік поспіль відбувається процедура внесення і розгляду закону про бюджет, воно виключає будь-яку можливість голосування. Бо процедура розгляду закону є не менш важливою, ніж сам закон і те, що в ньому написано. А коли фактично топчуться по всіх принципах і називається європейським підходом, ну це неправильно. І останній момент, який я скажу. Ну ви знаєте, от скажіть, будь ласка, для кого ми пишемо бюджет? Мені здається, що ми пишемо бюджет для громадян України. А тут прямо і відверто кажуть, ми пишемо бюджет для того, щоб виконати вимоги МВФ. Погодите. То скажіть, будь ласка, МВФ буде за це бюджетом жити? Важливо, секунду. Чи зможуть громадяни України за тими стандартами, які встановлені з бюджетом нормально прожити? Ні, не зможуть. Тому що соціальні стандарти за цим бюджетом, які кажуть, що зростуть на 12%, вони будуть зростати, знаєте коли? В перший раз в кінці весни, а другий раз на початку грудня. Тому реально 12%, про які говорять, їх з'їсть інфляція впродовж року. І це треба розуміти і знати.